пишете про вас. Як зрозуміти, як написати таку тему? Да, це не може, це не має бути прес-реліз про там, ну, да, новини, типу, або просто ну-ка там все. Це не значить, це дуже погано значить. Відкриваєте медіа, дивитесь, як які взагалі заголовки є в цьому медіа. Відкриваєте профіль, як правило, в нормальних сайтів, в нормальних медіа, бо кожного журналіста є свій профіль. Відкриваєте на профіль, дивитесь, як він формує заголовки. Да? Тобто спілкуйтесь мовою журналіста, мовою цього медіа. І на основі цього пакуйте вашу новину, ваш ньюс так, щоб він відповідав тому стилю, який ви хочете, ну, який ви таргетите до цього медіа. Thank you for your attention. Да. В заголовку, в саджеті вашому, якщо там будуть якісь голосні імена людей, да, компаній, цифри, це завжди чекає увагу. Також чекає увагу, коли ви кажете там, не знаю, словом ексклюзив, да, дві крапки і пішов заголовок. Але, тому і потім я ще до ексклюзивів дійду, з ексклюзивом треба бути дуже попереджено. Так, про все далі йде. Тобто, основа – це певні вже відомі назви компанії, що ви можете якось, наприклад, у вас ньюспойнт в тому, що, не знаю, у вас якась колаборація з Каном, ви знаєте, що це Кан, да? Ну, наприклад, Леза Кремзу, він стається там, з ними якісь стосунки вже залишаються. От. Тобто в такому ключі використовують, прив'язують до цих людей. Це ок. До цих імен, цих назв. Контент. Тобто контент самого листа, текст листі. Не копіюйте собі прес-реліз, тому що ніхто його тоді не буде читати. Розмір вашого імейла має бути або от я його відкрила на десктопі на своєму компі, зараз можу прочитати. Або максимум два скрола на мобільному телефоні. Тобто, я не можу вам сказати, це має бути 300 слів, або там, це має бути між 300 і 500. Це має бути так, що візуально, ніхто ж не оцінить зразу, да? Він відкриває мене, о, тут 200 слів не буду читати. Він просто має зразу, о, коротко, ясно, доступно читати. Тут, я думаю, все зрозуміло. Далі трошки про саму структуру листа. Не забудьте привітатися, ніяк не треба формально, що там буде friendly, тобто хай, хей, в принципі, ок. For God's sake, don't scream a name. Да, якщо ви якось не так, коротше, якщо ви зробите помилку в імені, то ну, все ок, вони можуть там навіть відповісти і так далі, але осадочок залишиться, тому я не рекомендую це робити. Перевірте, ще особливо, якщо це якісь медіа гімназії, там не зрозуміло, що є ім'я, що є прізвище, постарайтеся якось це загуглити і вияснити. Перший параграф. Хто ви і що ваша компанія робить коротко взагалі, да? Що представляє ваша компанія. Наприклад, от коли я просила ваші СММ-тексти, деякі було проблема в тому, фактично СММ-тексти, в принципі, всі тексти зв'язані з одною цілею. Ви маєте презентувати так проект. Неможливо, це Facebook-пост, це лист, це якась сміття, так, щоб зразу захотілося, щоб це було цікаво. Повертаємось, да, до першого параграфу. Фактично це ваш elevator pitch. Да, там максимум одна-два речення і хто, типу, там, я Софі з Lesson Hands. Чого Софі? Софі, вона пише, я її пишу з повторюю. Ми з нею вчилися фактично разом. От, і, да, це фактично ваш elevator pitch. Далі, другий параграф. В чому новини? Чого ви мені пишете? Да, не розказуйте, що багато людей роблять, коли ви пишете про ваш ньюспойнт, в чому заключається прес-реліз, починають пояснювати одразу, чому це важливо. І якщо це важливо, то я зрозумію одразу, що це важливо. Це не потрібно пояснювати. Хіба що є якісь ексклюзивні там quote, да, якась quote від вашого фаундера там, чи від якогось експерта на ринку. Наприклад, у вас є якийсь клієнт, який сказав, що ваша технологія така, що ще ніхто не проводить. Це дуже круто. Але я не бачу це класний лист, тому що це забагато інформації, лист буде тоді замовлений.
Це можна засунути в саме прес-реліз. Третій параграф – де більше інформації. Да? В принципі, це достатньо інформації для листа, але хочеться побільше. Давайте лінки. Чому лінки? Тому що журналіст, він всюди. Один день він в офісі, наступний день він на якійсь конфі, далі він полетів кудись на шипку, скажу, в інше місто, але він пише одну історію, допустимо, там, три дня, і йому треба весь час access, якщо він там скачає док, потім забуде, ви розумієте. Тому хай всі документи, відео, картинки, все буде в любому складі. Неважливо, драйв чи дропбокс, типу, що вам працює, то я не так. Четвертий правило, як вас, як вас дістатися, якщо все ж таки все цікаво. Імейл добре, тому що ви з нього пишете. Номер телефону найкраще. Не у всіх є номер американський, я це розумію, да, якщо ви таргетите Штати, то в ідеалі мати зразу американський номер для американських журналістів. Але я здається, є якийсь сервіс, я вам зараз не пораджу, потім хіба що в чат програмі кинули, давно мені не рекомендували, то там, здається, купляєш номер, і там же працює, в принципі, як скайп, тобто тарифікація така сама. Скайп, до речі, теж добре, але краще телефон. І месенджери, WhatsApp найкраще. Тобто ви кажете, можеш вам зарішити anytime в WhatsApp. Телеграм в Штатах мало хто користується. Єдине, що я знаю, ті, хто в принципі в IT-тусовці знайомі з нашим регіоном, то вони знають, що ми тут любимо Телеграм. Але я раджу WhatsApp. І ну, просто попрощатися, не забудьте, що писали мені так коли. Взагалі, як побудований будь-який едіторіал, будь-яке медіа, і це вам важливо знати, коли ви хочете пробитися. І ви, да, етап, коли ви в Google шукаєте людей, кому вам написати, кому запитати. Не знаю, давайте підемо з верхами. Chief editor, називається по-різному, але в принципі це не те саме. Chief editor, editor at large, deputy chief editor, коротше, у них найбільш maximum decision making. Це значить, що вони по факту можуть видавати будь-який ньюз-айтем. І навіть якщо, наприклад, джуніор вже почне писати і вже написав, то якщо чіп-едитер сказав, що це булшіт, то все, воно нікуди не йде. І до них найважче пробитися. У цих людей не дарма ця позиція. Вони з них не мають часу. Вони практично нічого не пишуть, вони в основному редагують. Ну, чип-едитер, в них ще багато саме менеджинг responsibilities по едиторію. Що таке едиторіал? Це взагалі от команда усіх журналістів і редакторів. Едитер або сіньор едитер, у них практично все те саме, вони як з нами. Чип-едитера, до них легше пробитися, але, як правило, вони також. Все, що треба писати, вони віддають репортерам. Сіньор або просто репортер. Сіньор репортер – це така фігура, тобто вона вже нітить на едитора, да? В неї вже ну, досить до неї важко пробитися. Як правило, цій людині дають вже едитити статті інтерні, джуніорів, да? Тобто це як такий підедитор. Але якщо ви пробуваєте від такого репортера, і він вважає, що ваш ньюспіс прикольний, класний, то його вагає, коли ваша ідея більше буде значити для будь-якого з едиторів, якщо ви будете захищати цей ньюспіс. Тобто, якщо ви говорите з сіньор-репортером, це така досить, в общем, до цієї людини прислуховуються редактора вищої ланки. Репортер easier to get attention, і ще на його рівні є контриб'ютор. Контриб'ютор – це такі люди, які не є в штаті, як правило. Вони бувають paid або не paid, їм або платять, там фіксоване або за певну кількість слів, бувають не paid, тобто вони просто пишуть для свого exposure, да? Тобто вони хочуть собі у Facebook або в LinkedIn Bio написати, що вони contributor at Forbes. Да? Але через цих людей ви можете достукатися і отримати публікацію собі в Forbes. Просто маєте це на увазі. Ці люди, як правило, не журналісти, а самі підприємці, да? Тобто вони, в принципі, можуть навіть краще зрозумітися, ніж журналіст в бізнесі. Тому вони можуть, ну, тут не передбачиш, вони можуть і прискіпливіше ставитись. Да? І плюс їм, вони так само, їхні статті перевіряються редакторами. Тобто в плані, на чию думку зверне
уваги, я думаю, звичайно, все ж таки на команди, ну, ось команди, з ким вони кожен день працюють, а не контриб'ютор, який там раз у місяць щось скидає. Але все рівно це така фігура, через яку, в принципі, можна боком обійти і зайти в видання. Ну і junior reporter, interns, ви зрозуміли, да? Це люди, які, в принципі, стараються вирватися максимально до уваги chief editor, щоб його помітили. Правило, якщо ви відкриєте TechCrunch, там от таке на колоса всіх людей, які працюють. Це дуже великі editorial-и. Я навіть не знаю, у нас немає медіа такого онлайн, ну, про IT взагалі, да, і там маленька команда, у нас навіть немає що перейняти. А в них все дуже серйозно, купа людей, і важливо пам'ятати, що їм пише весь світ. А їм пише тільки Україна, фактично. А їм пише весь світ. Уявіть, скільки це емейлів. Але імпічмент через Україну, тому у вас є шанс. Так, тепер знає зняти Наташа, що я розповідаю. When is best right? Вранці, їхні вранці. А це значить, що ви маєте розуміти посту збережень, ви можете зрозуміти, де людина is based. І відповідно скеджувати листи через, наприклад, такі extension string. STREAK. Ось. І Monday midweek найкраще, Friday, а не раджу вам, тому що там вже всі думають, як ви скажете додому. Так, журналісти такі ж люди. Я знаю, що є таке ставлення, а так вони журналісти, що в них знаєш. Вони такі ж люди. Вони хочуть, щоб вони працюють на трафік, да? Тобто у світі медіа, здається, в IT-медіа має просто, там має subscription, да, тобто пейволна контенція. А решта вони, в принципі, за, ну, на трафік зробляють на банерах. Тому у них усіх стоїть задача вибрати і написати про те, що збере йому трафік. У них там же ж свій рейтинг в аудиторію. Це дуже для них важливо. Да. Я вже казала, стрік, коли ви робите, коли ви листуєтеся з журналістами, фактично ви це як CRM-ка вам потрібна. Стрік можна там створити свою CRM-ку, і також стрік трекає, коли хто відкрив, на якому девайсі, як часто навіть відкривав ваш лист. Це важливо, щоб розуміти, людина вже в курсі, чи вона взагалі не бачила ваш лист. Це дуже важливо. Ну, вам дає можливість потім, відповідно, якось коригувати якийсь бік свої далі відповіді. Але я не раджу писати «I saw that you opened my email». Хоча, в принципі, всі прекрасно розуміють, що у вас ця штука встановлена. Через це деякі і не підприватники. Always remember, так. Вам потрібно щось від них, а не їм від вас, насправді. Тому вам потрібно більше робити кроків вперед, ніж їм. І якщо вони попросять, наприклад, їм хочеться кол в 3 а.м. От реально, раніше ляжте спати, так, щоб ви не були отакі, так, в 3 ранку. І підіть на той кол. Це ваша, як це сказати, те, що ви робите ці steps forward, це вже показує ваш, якби, те, що ви хочете, справді йдете вперед, хочете цю публікацію і все таке. Якщо їм треба якісь додаткові деталі, відео, фото, цитати, треба їх зібрати найшвидше. І ви маєте інформувати своїх фаундерів, чи, ну, так, кого ви там будете брати цитати, про те, що це дуже важливо, тому відкладіть, будь ласка, що там треба подивитися, давайте зробимо це, потім будемо далі. Да. Не просіть їх давати вам зрідити текст, це український way of doing things. От реально, ніхто вам нічого не дасть зрідити. Єдине, що важливо, да, для вас, це а-ля цифри, да, імена, але повірте, журналісти там, вони також не хочуть потім оцю якось ніс, а, ви там щось не так написали, треба зайти в адмінку, тому вони це все перепровіряють. Ваша задача – все правильно написати в релізах, все правильно написати в усіх цитатах, да? Всі імена, всі цифри, тобто тут вже ваша responsibility. Вони просто мають написати. Що ще? Дебе.
Ні, так, про ексклюзив. Ексклюзив – це реально дуже класний гачок, на який можна піддіти журналістам, тому що кожен хоче мати, якщо це справді класний ньюз-айтем, його першим, його публікувати, як відповідно першим. Але ви маєте впевнитись, що якщо ви комусь вислали ексклюзив, то ви не висилаєте ексклюзив один і той же день під цьому виданням. Тому що потім у вас просто не повернеться взагалі ніколи ніяк і навіть не поздоровається на якомусь івенці з людиною. Вам треба точно впевнитися, що йому буде цікава ця піч. Тобто просто там, наприклад, ви побачили, що вони прочитали двічі лист. Вже пройшов тиждень-півтора. Напишіть їм, спитайте. Hey, we're just wondering, did you like our press release? Do you need any more info? Якщо вони відповідають, що вибачте, no, not interested. Часто, до речі, часто вони не церемоняться і відповідають досить грубо. No, not interested. Все. Але це окно таке, в них реально дуже багато всього. Так, якщо, звичайно, вам вже більше місяця, я розумію, що ви зараз будете IT-медіа пічити, але інший way around цієї ситуації – це запічити ресурс, який стосується вашої ніші, але не в IT, да? Де більш, що це якась інша ваша supplemental ніша. Для Apple, так, як буде вас по нашому, це може бути якийсь Apple Media, X, це може бути Fashion, да? Або там Motherhood and Wellness, то щось таке, да? Тобто всякі різні такі штуки, Belfast, що він знав, Sports, Transportation, це все, тобто B2B, певно така ніша. Це ок, і насправді круто заходити через PitchPoint в медіа не IT-related, все рівно це якби дає вам exposure. Фактично все це один медіапростір в США. І якщо про вас, просто якщо це будуть все рівно великі медіа, да, це не IT, але їх читають. Якось, якимось чином, якщо журналісти, в принципі, шукають новини. Так, їм деякі присилають, але вони також скролять свій Facebook, скролять Twitter, ходять на конференції, хтось десь щось сказав, там якісь Apple News, там Google News, ну, в плані News Aggregator. Тобто вони це все моніторять, і ви можете зацікавити якогось IT-журналіста з боку взагалі не IT-шного видання. Але пам'ятайте, що тоді вам треба по-іншому подавати весь свій реліз, всю інформацію. Тому що, наприклад, можливо, фешн якомусь видаю, мені буде дуже цікаво, як там працює цей екран на вашому закупівці. Вам їм буде більше цікаво, які це матеріали, наскільки воно sustainable, зараз ця крім тема пішла. Тобто думайте, як його перевернути також. І не думаю, це все. Які є питання? Так. У нас буває вчити, що ви пишемо деякі журналісти задоволені, що це зайшли, тому що вони фантастики. Наскільки це вічно, ви маєте писати там в YouTube? Писати що? Ну, взагалі, логічно, допустимо, там, наприклад, Кайзер Дискорс, так? Ви можете не хвататися цим медіа, коли так тих журналістів, які пишуть до нас, наші фінанці, і ми всі дітям відправляємо твіч, так? Наскільки це етично п'ятьох всіх зашивати? Чи треба їх поновити? Ні, можна всім п'ятьох, але якщо це не ексклюзив, по-перше. По-друге, тут вже якби йде гонка у них, якщо це справді класний ньюспойнт, у них вже йде гонка, хто швидше це зробить. Тут вже вони працюють на швидкість. Якщо п'ятьох писати, це ок, блін, навіть я не знаю, 10-15 одночасно. Не можна відправляти такі, знаєте, перші від 50 і 100 оцими різними джемейловськими мес-сендінгами. Це я не раджу. По-перше, там дуже великий процент, щоб ви нафакапите з іменами. Реально відправляєте абсолютно щось. Не відгрузите якісь лінки часто бачаться, ну, треба доважити потім, а це дуже багато головної болі. Тому 10, 5, 15, там, до 50 навіть одночасно,
відкладати якісь дуже гарні приклади хороших тем. Важливо, наприклад, слово «ексклюзив». Можна думати, що багато пишуть «ексклюзив», так? Насправді ні. Ну, це такий tricky point. Не всі словом, не кожен раз і не кожен newspoint вимагає того, щоб прям от настільки ексклюзивом підстрікається, да, людину, давайте читай і десь. А якщо кожен раз будете писати, то це взагалі погано. Тобто люди в певний момент, чи це та сама база журналістів у вас, просто перестануть це все читати. Щодо того, як виглядає успішна тема, ну давайте, що, наприклад, можливо, у вас є якийсь ньюспойнт, давайте попробуємо зараз якусь тему написати до цього ньюспойнту. How does kids make your badass? Що? How does kids make your badass? Це погано. Тому що, по-перше, ми говоримо тут про IT-журналістику, а IT-журналістика – це бізнес-журналістика в загальному. І тому тут треба говорити про, ну, наприклад, відкрити якесь бізнес-видання, там, Тесла, що там є статті акції, Боже, де там мені акції. Passengers? Так, там Race 15%, Google wants to buy, Google wants to buy, так само. Ну, щось таке, да? Тобто це конкретно компанія, щось робить, от, що зробила, можна ще додати вен, не обов'язково, то вже буде в прес-релізі. Why, то також дуже важливо, так? Тобто, наприклад, after Trump tweets бла-бла, Tesla shares drop там 10%. Типа, кома, там, Google reacts, ну, щось таке. Тобто, пікс, наприклад, окей. Пікс makes, там, я не знаю, backpack, message, ні, давайте, так, що у вас ці штуки? LED. Чи що? LED. LED. Program. Окей. Наприклад, rival, у вас є якийсь свідомий rival? Competitor. Yeah. Ну, от rival, то оцей competitor makes backpacks. То можна так боротися з конкурентами таким чином? Це не боротися. Якщо, наприклад, велика компанія купує твій продукт, і навіть назва цього продукту робить майже ідентичним, це вже інфоповод? Це не інфоповод. Тут суть того, що ми взагалі беремо цю назву, в тому, щоб привернути до себе увагу. Якщо вони там відомі, для вас це зацепка. Ваше ім'я взагалі не приверне їхню увагу, а те ім'я приверне. Зрозуміло? Тому ви його маєте використати і сказати просто, якщо це можливо, а чим цей продукт кращий. Makes backpack, який там Ріана wears to New York Fashion Week. Ну, щось таке. Зрозуміло? Тобто, ми зараз тут багато вже іменти, там Ріана, New York Fashion Week. Но якщо коротко, вам потрібно максимально прив'язати і вашу компанію до необов'язкового компетитора, да? Тобто це просто може бути якийсь валний. До якихось імен людей, наприклад, якщо це селебриті, це круто, якщо це селебриті конкретно ці особи, це теж круто. All set, наприклад, вони там, у них багато було заголовків, що вони raises там лала from стільки-то investments from Google, ну щось таке. Тобто, да, це вже цікаво. Просто те, що All-Set за рейзом 2 мільйона, це круто, а якщо вони ще про Google конкретно, це ще круче. Зрозуміло, чому нагнітається? Не знаю. Без ньюспойнта дуже важко, якщо, може, в когось іншого є ньюспойнт. Ньюспойнт, що це таке? Це новина. Прес-реліз, який ви будете зараз розсилати після конференції, перед конференцією.
Друзья, давайте мы, если у кого-то еще есть вопросы, мы продолжим потом. Мы с этим время. Да. Мы это сделаем.